На Уралі, якщо конкретніше, то в місті Талиці Свердловської області на території однієї заправки вибухнула цистерна з газом. Про це повідомляють місцеві рятувальники і кажуть, що вибух був такої сили, що після нього утворився великий шар полум'я і диму. Відомо, що внаслідок цього троє людей постраждали. Зараз можна просто подивитись відео.